27.10.2015 року, близько 10 години 20 хвилин, водій на автомобілі BMW, рухаючись по вулиці Шкрібліка, в цей час пішохід переходив дорогу в нестановленому місці. Водій автомобіля BMW, уникаючи зіткнення з пішоходом, допустив зіткнення з автомобілем Fiat Ducato, який був припаркований на узбіччі дороги. Внаслідок чого відбулося зіткнення, в результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Транспортні засоби отримали механічні ушкодження. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди є пішохід, який переходив дорогу в нестановленому місці. За порушення правил дорожнього руху пішоходами вони притягуються до адміністративної відповідальності за статтею 127 частиною 1. Дана стаття передбачає попередження, накладення адміністративного стягнення попередження або штраф від 51 до 85 гривень. На даний момент пішохід не встановлений. Місце дорожньо-транспортної пригоди покинув. З другого боку, на водія автомобіля BMW буде також складено адміністративний протокол, оскільки водій повинен враховувати дорожню обстановку, коли керує даним транспортним засобом. Державтоінспекція звертається до пішоходів, які є також учасниками дорожнього руху, переходити проїжджу частину дороги в встановлених для цього місцях, тобто по пішохідних переходах, на світлофорних об'єктах, там, де передбачено пішохідні переходи.